російські пропагандисти не змовкають. Постійно стверджують, що ми з ними один народ. У той час, як їхні війська не припиняють трощити наші будинки, вбивати наших людей, захоплювати наші українські землі. Ми інші. Це безперечно. Чому? Зараз запитаємо аргументи в народних експертів. Тому що в нас дуже різна історія, дуже різна культура і дуже різна поведінка. Поперш за все, я хочу сказати, що один народ не має кидатись один на одного. Тому я вважаю, що Росія та Україна – це вже давним-давно не один народ. У нас вже різні цінності, у нас вже різна історія, різна мова. Ми прямуємо в своєму напрямці, тобто ми вже намагаємось деякий час стати однією країн Європейського Союзу, однією сім'єю. Так вже у нас є спільна історія, але в нас вже йдуть як різні шляхи, різні цінності. Ну, як ми можемо бути одним народом з такими людьми, які катують і все інше роблять з українцями? Стали різними інтереси. Народ проти народу не воює. Ми більш демократичні люди, ми не схильні до рабства, до імперій, до того, щоб стільки одна людина могла правити одним народом. Тобто ми більш цивілізовані, на мій погляд. У нас більш такі сучасні, модернові, демократичні погляди. Звичайно, ми не один народ. Ми зовсім інші ментально, ми зовсім інші люди. Подивіться на... У нас зовсім інша історія. Ми інші. Тому що у нас сприйняття різне цього світу. Ми живемо по-разному, ми бачимо його по-разному. Немає тождественності. Це на суржику, так? Да? Нема такого. Ну, тому що ми різні. Ну, подивіться, який один народ. У нас війна 8 років іде. І зараз така фаза, що взагалі невідомо, чим все закінчиться. Ми будемо сподіватися, що закінчиться тим, що Федерація розпадеться.